У Дніпрі стартувала українсько-німецька конференція «Кліматична адаптація, виклики та перспективи на національному, регіональному та місцевому рівні». У рамках заходу близько 20 німецьких і вітчизняних експертів діляться досвідом і розглядають можливі перспективи і тенденції в екологічній ситуації країн Європи. Перший привід – це те, що Східна Україна, в тому числі і Дніпропетровська область, є таким свінговим регіоном в Україні. Без економічного розвитку цього регіону в Україні неможливо буде досягти стабільності. Другий привід – ми хочемо підтримати реформування в цій країні, в тому числі екологічні. Третій привід – ми хочемо проаналізувати існуючу ситуацію і зробити порівняння між екологічною ситуацією в Україні та Німеччині. Захист клімату наразі не є політичним пріоритетом в Україні. Ми намагаємося підтримувати Міністерство охорони навколишнього середовища України з приводу різних законів, які вони мають надати до Верховної Ради. Але, звичайно, це такий довгий процес, який все ще триває. І ми сподіваємося, що новий уряд і парламент буде мати це за більш важливий пріоритет, ніж це було донині. Проблема в тому, що всі прогнози, які робляться різними експертними групами, вони не співпадають. І іменно в цьому є проблема, тому що ніхто точно не може сказати, какие изменения нас ждут в будущем. Но, тем не менее, есть изменения, которые очевидны, и к ним нужно адаптироваться. Нам очень интересно познакомиться с тем, как климатоохранная политика и политика по адаптации формируется, реализуется на разных уровнях власти в европейских странах.